Мінестрони, буряк з макаронами та відбувна. У шкільній їдальні Черкаського ліцею гастрономічний експеримент. Телезірка та шеф-кухар Євген Клопотенко презентує програму «Нове шкільне харчування». І поки чиновники дивуються подачі... Ну, креативно, ну... І все. Діти смакують. Більше незвичайно. Особливо м'ясо. Воно таке солоденьке. Не дуже сподобалось. Смачно. Мені сподобалося. Уже третій рік, як 33-річний кулінарний експерт Євген Клопотенко втілює ідею корисного та простого харчування в шкільних їдальнях України. Він вже звик до того, що і на кухнях, і в кабінетах чиновників його критикують. Найбільше кажуть, що нема продуктів і санстанція не розрішить. Оце найбільше. А насправді це перше, а друге, ну, інколи вважаю, що це дуже важко готувати. Ідея проєкту народилася спонтанно, коли Євген дізнався, що збірник рецептів, за якими готують у більшості шкіл України, не змінювався з 60-х років. А незначні зміни в 90-х на якість страв у шкільних їдальнях не вплинули. Їхній смак та вигляд він запам'ятав на все життя. Не любив я пюре холодне, не любив я цю манну кашу, я не любив холодну вермішель, засолені огірки, я не любив омлет, який був содовий, він так пах. Тому Євген, випускник французької школи кулінарії, розробив сучасний збірник шкільних обідів. Продукти для них прості та доступні. Приміром, гарбуз, морква, риба, м'ясо – все те, що і так закуповує школа. Незвичне приготування. Так, замість двох страв, зварених макаронів і салату з буряка, він пропонує одну. Змішує макарони і буряк, додає соняшникове насіння, горох. Каже, що діти так з'їдять більше корисних овочів. Учень 4 класу Артем це підтверджує. Смачно. Мені сподобалось. Я так зрозумів, що оце м'ясо – це курятина, а це буряк з макаронами і з горохом. Збірник рецептів Євгена Клопотенка затвердили у Міністерстві охорони здоров'я та Міносвіти. Свої позитивні висновки надала Державна служба з питань безпечності харчових продуктів. 110 рецептів у відкритому доступі. Цим збірником уже нині може користуватися будь-яка школа. Утім, каже Євген, самостійно школи на реформи не йдуть. У Черкасах реформувати шкільне харчування його запросили батьки. У Каховку, що на Херсонщині, їде на заклик місцевих депутатів. Зміни у шкільних обідах там блокує санстанція. Мене бюрократичні речі, вони мене веселять. Я одного ранку просинаюся і думаю, ну скільки це може бути? Ну це ж просто як гра, це якась така смішна гра. Це не може бути реальністю. Тому що люди, які нічого, їм безкоштовно просто дають допомогу, а вони не хочуть нічого робити, а навпаки забороняють. Для мене це як гра. Я сміюсь з цього і роблю. Тому що коли я це переможу, я скажу ха-ха-ха. Мрія Євгена не лише змінити харчування в школах, але й дати дітям нові знання про їжу. Йому важливо, аби українські школярі на рівні з європейськими знали, яка страва ховається за такими незвичними назвами, як фалафелі, міністроне, паста болоньєзе. А також, що з їжі корисне, а від чого лише гладшають. Мене мотивує займатися цим любов до України. Я все життя хотів показати, що їжа може бути іншою. І зараз це вдається, тому це мене й мотивує. За моніторингом освітньої агенції міста Києва, половина дітей і дві третини батьків їжею в школах не задоволені. Причини – холодні та несмачні страви, мало овочів, одноманітне меню. Євген прагне, аби кількість задоволених зросла щонайменше до 70% і впевнений, що створив інструмент для досягнення такої цілі. Приїхати ж в кожну з 15 тисяч українських шкіл він не зможе, тому дуже сподівається на активних і небайдужих батьків.